Я хочу, а головне, я знаю, як зробити, аби у Полтаві були найвищі заробітні плати по країні. Ми готові допомагати бізнесу. Ми готові дати дешеві кредити, ми готові дати податкові канікули, ми готові в рамках повноважень міської ради дати нульову ставку по окремим видам податків. Ми готові підтримати малий, середній і великий полтавський бізнес для того, аби вони створювали нові робочі місця. Ми повинні зробити так, аби люди трималися за роботу, прагнули розвиватися, аби у людей були гроші і вони купували полтавські товари, товари нашого місцевого виробництва, або купували послуги. І таким чином розвивався ще більше малий і середній бізнес. У нас використовують рабську працю. Ми хочемо, починаючи з Полтави, поламати цю логіку і добитися, аби наші робітники отримали гідну, високу, найвищу в Україні заробітну плату, але бізнес так само всіляким чином місцевою владою підтримувався. Ну і, звичайно, з коштів, які будуть формувати валовий внутрішній продукт нашого міста, ми будемо доплачувати заробітні плати бюджетникам, лікарям, вчителям. Місто повинно жити заможньо.